Я і інші учасники розповідаємо про цей весь пробіг, знімаємо наші пригоди такі вже в такому телевізійному форматі. І далі ми поїхали на північ. І от почався той самий важчий момент нашої подорожі. Через те, що ти вже сідаєш на велосипед, тобі вже треба крутити педалі і кожен день їхати кучу кілометрів. Перший день, коли ми їхали, це зразу було 167 кілометрів. Розповідав, як ми його провели, з якими людьми знайомилися, які пригоди траплялися під час цього всього проєкту з нами. Я один велосипед розбив через те, що я заснув за рулем. Було дуже важко через те, що постійно треба було крутити педалі, постійно ми їхали, не досипали. І взагалі основний посил, який хотів донести до людей, що в принципі любі мрії, які ви хочете реалізувати, це все реально, просто треба прикласти зусиль і мати головне бажання. Ми зібрали 10 тисяч доларів, ці кошти ми передали сім'ї Білусові, це переселенці з Донецької області, будинок сімейного типу, чоловік, жінка встановили 13 дітей. А інші – це сирота Артемко, у нього батько загинув на сході, він лишився круглою сиротою. Ним опікується волонтерка, і ми передали ті кошти, ще частину коштів йому. У нас, в принципі, два таких грандіозних проєкти, які ми хочемо реалізувати – це Австралія і Європа. Через те, що в Європі є 40 країн, хлопці в 16-му році обігли 16 країн, а всього є 40, так що ще є куди їздити.